зустрічатись в такій теплій компанії. Це вже наша третя зустріч разом з Радобанком. Ми робимо автограф-сесії. Є можливість поспілкуватись з футболістами, є можливість сфотографуватись, отримати автограф. І це дуже класно. Футбольний клуб «Кривбас» завжди тримає зв'язок зі своїми фанатами. Зв'язок між футболістом і вболівальником завжди повинен бути, тому що ми, як вважаємо, з 12 граками, і футболістам, і вболівальникам приємно такі зустрічі, спілкування. Вболівальники дізнаються якісь нові події життя наших футболістів. Футболісти дізнаються про своїх вболівальників. Я думаю, це круто. Дуже приємно, що наші вірні вболівальники приходять на такі зустрічі. Так, ми відчуваємо їх підтримку, як і на вулицях міста, так і на стадіоні, тому це дуже круто, що клуб робить такі зустрічі, тому це все піде на користь як нам, футболістам, так і команді, так і вболівальникам. Це якісь такі дружні відносини, в яких тебе підтримують завжди, там, виграв ти чи зіграв в нічу. Для них ти завжди найкращий, і неважно, там граєш ти з командами «Динамо», «Шахтар» чи з іншими, для них ти завжди кращий. Ні «Шахтар», ні хтось інший, там, ні «Реал Мадрид», а іменно «Кривбас», і тому і футболісти «Кривбаса» для них саме найкращі, то це круто і приємно. Я дуже радий цій зустрічі, тим паче це моя перша автограф-сесія в Кривбасі. Ти зазначив, що це твоя перша автограф-сесія. Чи хвилювався перед цим заходом? Взагалі ні. Навпаки, був в очікуванні зустрічі з вболівальниками. Радий, що ми зуміли поспілкуватись. Це справжня родина. Ти не можеш грати у футбол, якщо в тебе немає вболівальників, а фани, у свою чергу, не можуть жити без футболу. Ось такий зв'язок між нами. Це дуже вражаючий, яскравий, цікавий захід. Ми дуже вдячні нашим партнерам, футбольному клубу «Кривбас», за таку подію. Для наших клієнтів це теж свято. Звичайно, я вболіваю за наших футболістів. У мене теж є два сини, які теж вболівають. І ми зичимо нашій команді перемог і найвищих щаблів у турнірних таблицях.